Привіт, друзі! З вами Тетяна. Я знаходжусь в чинок-центрі. Мені дуже подобається, ну, всі наші сім'ї, цей центр, тому ми сюди приїжджаємо частенько. Покажу вам деякі локації, можливо, мені щось сподобається. Ну, от, загальна така атмосфера. Ось Канада Гус. Це верхній одяг, дуже дорога одежа тут, одяг. Ось такі, бачите, для Канади спеціально зроблені куртки, щоб вони були теплі, комфортні. Ось такі. Rolex. Ніколи не бачила так близько. Давайте помилуємося. Бачите? Такі моделі. І вітрина дуже цікава. Гарно оформлена. Як вам? Ось такий одяг. Ну, більш-менш однакові моделі у всіх брендах. Так що вибирайте колір, вибирайте комфортність. Барбарі. Дуже улюблений, гарний бренд. Багато хто його полюбляє, а я, до речі, не дуже люблю. Барбарі, да, правильно, хто знає, як наголос. Ось такі класні бренди тут продаються. Пепе, Розен чи Рошен, як правильно. І я в спортивному костюмі, можливо, ви бачите мене. Ось такий бренд. Спортивний одяг. Тіфані. Дуже гарні прикраси. І Майкл Корс. Я, до речі, із сумкою Майкл Корс. Давайте подивимось, що тут є. Такі здоровенні сумки для подорожей. Ось такі. Сріблясті. І є така велика, можна купити комплектом. Ось такі бочонки. Бачите? Тобто є велика сумка і такого ж виду є чуть поменше сумки. І такі під золото. Маленькі. І ось. Прикольно виглядають в самому магазині. Ось що таке. Ось не бачила я ще ці моделі. Дивіться, які прикольні. Так що, друзі, кому Майкл Корс подобається, можете заглянути. Червона. І дуже прикольного одягу багато. На зиму, на осінь. На Новий рік можна купити якийсь одяг. І, до речі, тут так презентують Michael Kors, нібито це супер-супер лакшері такий магазин. Дуже презентабельний. Одяг так розложений, розвішений. Ось, дивіться. Тут шуби. Бачите, продаються. Не знаю, хто в Канаді носить шуби. В основному пуховики, як мені здається. Так, по моєму першому враженню, тут люди дуже просто одягаються. Ну, ось такі теж присутні.
види одягу. В цьому торговельному центрі є Louis Vuitton. Такий одяг, сумки. І тут на вітрині представлені такі моделі взуття. Блакитними вставочками і різні сумки і з принтом. І сам магазин виглядає ось так. Ось теж цікавий такий бренд. Перший раз я бачу. Можливо, хтось знає історію цього бренду. Можете написати, хто в Канаді. Є тут і Армані. Давайте подивимося. Взуття. Чоловічий одяг. Такі куртки. Загальний вигляд магазину. Так дуже гарно тут. І на даний момент тут продається ось такий одяг, взуття, сумки. Да. І ще один незнайомий бренд. Ну, по крайній мірі, я не чула про нього. Звісно ж, я не можу знати всі світові бренди. Ну, можливо, це дуже відомий бренд. Так що дивіться. В цьому магазині ми купуємо каву. Дуже, до речі, смачна, дуже багато різних смаків. Тут дуже приємно. І запахи такі. А це ж бачите, який різновид кави. Ось так воно виглядає. Каваця. І ще можна додатково купити тут ось і кружки, якісь чашки, кавоварки. До речі, така з $29 у нас дуже схожа, тільки у нас, здається, ось така чорна. Мені здається, точно $189. Сюди воду наливати потрібно. Є тут крутіші. $1000 майже без $1. А ця $279. І тут дають подарунки, якщо багато береш цього цієї кави, дають подарунки і кружки. І термоси у нас уже ось це є. У нас є ось такий термос. Нам дали ємність трошки меншу, ніж ця, де можна складати каву. Ось такі є машини. Боже, які вони гарні. Прям приємно дивитися на них. І коштує така $800. Ця 479. Ну, друзі, хто кавомани, можете зайти, подивитись, можливо, вам щось сподобається. $320, $319, якщо вже прямо
точно говорити. Ось такі. Ну, дуже тут прикольно, я перший раз у цьому магазині. $40 чашка. Класний магазин, просто даже зайти, походити тут приємно. Ну і запах кави додає гарного настрою. Ну що, друзі, ось такий простір цікавий тут є у цьому торговельному центрі. І поки чекаєш, можна попити каву безкоштовно. Так що маєте на увазі. Мої доньки тільки надали, а ми всі не захотіли. Тільки вона. Так що, ось така кавова територія тут є. Ще один новий для мене бренд TNA. Тож, класно. Класний одяг продається, куртки, більш він такий спортивний, як бачите. Магазин для чоловіків. Домашня утварь, все для свят. Можна щось купити на Різдво. Та не просто, що вам потрібно. Бос тут є. Меншоп, магазин для чоловіків. А це, мабуть, для жінок. Так, так, так. А, друзі, це клуб Монако. Ось такий одяг продається. Дорога колекція, дорогий одяг. В магазині мені будуть забороняти знімати, так що подивимося здалека. Вітрина відсвічує, нічого не видно. Юбка гофре, жакет укорочений. Ну і взагалі ось такий тут простір. Роблять шопінг. Є тут Banana Republic. Магазин взуття Еко, Альдо. Всі ці два останні бренди для мене відомі. І це приємно, що є якісь магазини, які тобі знайомі. Класний японський бренд Uniqlo. Є така стримана колекція. Дуже рекомендую цей бренд. Приємний і якість одягу дуже гарна. Куртки $180. Різні кольори. $130. Тара тут, пуловери. Є тут Gap Kids. Зараз йдуть скидки 40%.
такий одяг. Так, давайте подивимося, скільки тут коштує. $198 куртка червона. І ось такий одяг. Кожні плащі. Ось такий одяг продається в Канаді. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Коментуйте. Давайте поспілкуємося в коментарях. Розкажіть мені, де ви, як ви. Бувайте здорові, мої любі. До нових відео. Пока-пока.